Сьогодні на огляді у нас ось така модель навігатора Каю 940 DVR. В чому переваги даного навігатора? Якщо вам треба фіксувати, бути в навігації, фіксувати дорожню інформацію на дорогі номерні знаки, знімати обстановку дорожню, вам підійде ось саме цей GPS-навігатор. Має розмір 7 дюймів, у нього яскравий 7-дюймовий дисплей. В комплекті у вас буде комплекс налаштованих програм для вантажного транспорту. Це і GovPrima, і GovNetJane, CAMSAM антирадар, програма Navitel та Google Мапи. Цей навігатор працює на операційній системі Android, має Wi-Fi та Bluetooth. В комплекті у вас буде отакий піддашок в подарунок, тримач на панель або на лобове скло, чохол для перенесення і також захисна плівка обов'язково на екрані. Комплекс програм встановлений, налаштований. Є повне меню навігатора. Ось тут у вас будуть ці програми винесені. І ми вам ще покажемо, як він знімає, камера знімає на вулиці, як вона фіксує дорожню інформацію, дорожні події. Повністю налаштований пристрій. Ви у нас можете замовити новою поштою або забрати на магазині. Дзвоніть. Телефон буде в шапці профілю, завжди закріплений. Що ще по цьому навігатору можу додати? Що він закриє ваші потреби, якщо вам не треба окремо там відеореєстратор, до нього живлення вести, кучу зайвих проводів. Ось у вас навігатор, ви їдете по навігації, і автоматично у вас камера. Тобто дві дії він робить одночасно. І дорогу вам показує, куди вам їхати, і в цей час фіксує на відеореєстратор дорожню інформацію, все, що відбувається на дорожній події. Потім, якщо що, у вас там якась подія трапилась, ДТП, не дай Бог, або ще щось, ви з карти пам'яті, все це можна на самому навігаторі одразу переглянути. Або витягнути карту пам'яті, вставити в інший прилад і теж гаджет подивитися той момент, який вам потрібен. Тому, кому потрібно з відеореєстратором, отак це ззаді, ззаду буде виглядати, можете у нас замовляти його. Ось так. У нас є в наявності завжди ця модель. Можете купувати.